Отже, як ми вже казали, ми говоримо, згадуємо Червону руту насамперед 89-го року, першу Червону руту, але також, якби, ну, кажемо про те, що зараз фінальна частина цьогорічної Червоної руту. Так, сьогодні розпочнеться. От, власне, нас Марія Бурмака, наша колега, ми разом працюємо на цьому каналі, ви, напевно, про це знаєте, от, яка була переможцем першої Червоної рути в 89-му році, а також... Анатолій Калиниченко, арт-директор, власне, Червоної рути фестивалю. Сьогодні і, власне, організатор Червоної рути 89-го року. І хочу зразу, ми згадували у попередній частині програми про Віку в радіопрома Миколайчука, які Марія Бурмака тоді заспівали доволі такі неоднозначні для тодішньої влади пісні. І ми можемо згадати, як це було, наприклад, як співала, про що співала Віка в радії. Насправді, пане Анатолій, підспівував, ви знаєте на пам'яті всі пісні? Репертуар, так. Принаймні, Марійки, я не знаю. Ви знаєте, що хочу сказати, що насправді, я вчора ще дивився от, сестричку Віку, та, як там, ну, насправді, дуже форматна музика в тому сенсі, що її можуть по VH1, наприклад, показувати, як музика 80-х. От це могла б музика бути британська, наприклад, спокійно. Так. Тобто британський рок, британський там... постпанк, наприклад, вона абсолютно вписується так. В цю нішу, це абсолютно європейська музика. Але ж не показують? Не показують, тому що вона не стала форматом. Взагалі, Червона рута начебто мала становити формат для країни майбутній, ну, так і здавалося ж, би. Ну, потенціал, як ми бачимо, був. Тепер вона Філадельфія. Він і є. Він і є? Потенціал є, звичайно, він не пропав. Але справа в тому, я пам'ятаю, як це все було. Останній раз показували, якщо пам'ятаю, так нормально, і ми самі монтували, причому, значить, і зводили все, тоді на СТБ, пам'ятаю, ночували ж. Значить, це було 97-й рік, це був Сімферополь-Севастопольська рут. Тобто, після того нам сказали на різних каналах, ви повинні платити за уже змонтовану, значить, ми самі монтували все, за змонтовану ви повинні платити гроші, як за рекламу. Розумієте? Отак, власне. Отак, значить, повернули питання. Звідти потім з'явилися питання форматів, не форматів. Ага. Головне, по-моєму, питання фінансове. І воно це так є. Ну. А знаєш, потім, врешті-решт, коли постає питання вже зараз у 2011 році про чи потрібні квоти, потрібні, не потрібні, так? Тобто ми це зв'язуємо з сьогоднішнім моментом. Тобто, розумієте, виходить замкнене коло. Музика не буде розвиватися, якщо вона не буде потрапляти в ефір. А вона не буде потрапляти в ефір і, відповідно, не буде розвиватися, якщо хоч якось не буде регульована. Тобто, от вам, будь ласка, зв'язок. Тобто, от, ну, Віка ніколи це ніколи не потрапить в ефір, тому що легше, звичайно, це орієнтувати канали, які виходять в Україні, скажімо, на класичні там британські музиці, американські, такого показувати не будуть. Якщо врешті-решт треба буде чимось заповнити ефір, хоча б з примусу, тому що з власної волі власники різних медіа, які не є українцями, які взагалі, які живуть в інших країнах, їм буде все одно. А для наших груп, які навіть перемагає Червона рота, не буде жодного шансу потрапити, скажімо, ну просто на екран. Воно є, але люди про них не знають. Воно є і зараз. От, власне, в переліку там гуртів, які перемагали на Червоній руті, я бачу людей, які прекрасно їздять, гастролюють за кордоном, українські гурти. А там. Часто ти бачиш їх на телебаченні? А в нас, от власне, я знаю, вони їздять по закордонах, а в нас їх я зараз не хочу, знаєш, хвалити програму «Музика для дорослих», але от головна мета цієї програми, яка виходить на каналі TVI, це показувати те, що в нас є. А в нас є багато чого, його треба бачити. Люди його не бачать, вони думають, що його нема. Музикантів думають, що їх нема, їх не запрошують на концерти, бо хто ж знатиме, що вони є. І врешті-решт, а у кожної людини ну, цей запал творчий, ну це вже треба дуже стоїчним бути, щоб попри все одно десь в маленькому, десь навіть містечку своєму, писати, робити гарну музику. Це ж врешті ж коштовна річ, насправді, виробництво музики, запис на студії, залучення музикантів. Так що, тяжко собі уявити, що пісня «Ой, на квітне весно», слова Олеся, так вірш, що він тоді був заборонений. Він був заборонений тоді. Марійка співала заборонений. Заборонений те, що було заборонено. Це було заборонений, він в книжці. Він помер в Чехії, і Олеся не дуже вітала. А крім того, син.
Олеся Ольжич, він був один з керівників ОУН Мельниківців. І ну, потім гітлерівці його розстріляли. Зрештою, над рідним простором Карпати, Памір. Після Червоного Росту мене викликали відповідний відділ університету. Куди я прийшла, книжки Олеся були опубліковані в 61-му році, потім вилучені з продажів. Так, було і, з Антоновичем. Абсолютно. Так. Да. І я просто принесла книжку, яка була видана в 91-му році, і показала, що цей вір був написаний в 95-му, і він є надрукований. Інакше б, ну, запинилася бо вже все тоді, насправді. А так? Вони перевіряли там у цих комсомольців? Вони ви не можете собі уявити, як. Тобто я ви думаю, що це от, та, от зараз деколи показують якісь фільми, і здається, що це гротеск. Насправді так все і було. Тому ну, зараз дуже важливо втримати. Знаєте, зараз люди, особливо молоді, вони не розуміють, яким рівнем свободи ми зараз навіть ще дотепер володіємо. Якої ще так, ми ще пам'ятаємо, як цього всього не було. Це треба зберегти. Але проблема в тому, що державну цензуру і державну оцю поміняли на просто корупцію. Ну, так. Шоу-бізнес не відображає так, всю Україну так. В цілому. Знаєте, мені дуже сумно, що пісні, які прозвучали на першій «Червоній руті», які співала і Марійка, які співала Віка, «Ганьба». Другу пісню вона співала «Шахтарські буги». І там є такі слова, а мені все одно. Колбаса чи калбаса, аби вона була. Значить, отаке. І воно актуально і зараз. І це дуже сумно, що пройшло все-таки 22 роки, ви розумієте? Знаєте, воно сумно ще й тому, що ситуація виникла така, що люди виживають. От я тут навпаки, от я їжу по всій країні, я реально знаю, що в кожному регіоні люди дійсно виживають. От ми зараз говоримо ясно, що коли затоптують зараз чорнобильців, афганців, люди з покаліченими долями, то ці люди не знають, як вигодувати своїх дітей. То, звичайно, да, на перший інстинкт це вижити, так? А потім людина починає думати. Це тільки одиниці, пасіонарні, вони попри все будуть, скажімо, там відстоювати справедливість. Але от ну, країна дійсно знаходиться на такому рівні, коли значна частина людей дійсно виживає. Повертаючись до першої руди, я ще хотів згадати і сказати, що співала конкурсанткою була поп-співачка з Донецька, яка співала пісню під назвою «Не та Україна». Ви розумієте, тоді люди з Донецька співали, власне, і таке. І, ну, такий трошки кумедний випадок. Значить, коли вона почала співати, вийшла на сцену, вона каже, не та Україна. Ну, всі мовчать. Вона каже, що? Не чую, вирішила розігріти публіку. Каже, не та Україна. Публіка вже там, хтось починає, не та. Не та Україна, не чую. Значить, це. Уже публіка реве, не та. Включається фонограма, вона розігріла публіку, включається фонограма. Вона в мікрофон, не та фонограма, а публіка не та. Але ще такий момент, розумієте, якщо щось справжнє, то зараз засоби комунікації, зараз все одно люди ну, знають, і якщо їм треба, приходить момент, вони цю музику знаходять. Якщо музика справжня, вона пробивається крізь все, квітка цісик, вона розтоплює серце, її вже нема з нами так давно з Америки. Тобто справжнє, те, що справжнє, воно вибухає, воно є. А ще такий момент, що, ви знаєте, розумні люди повинні розуміти, що людей стравлюють між собою, тому що розділяє і володарює, правда? І в територіальному в аспекті, в аспекті мови, релігійному аспекті. Це те, там, де дуже зручно перед виборами стравити людей, натравити один на одного, і люди не будуть єдині. Дуже важливо, щоб взагалі ну, українці були ну, от, єдині на якихось базових позиціях. Так я тобі скажу, це показала рута 93 в Донецьку, яку ми робили. Ми робили і 95 – Севастополь, 91 – Запоріжжя, і 95 – і 99 – Дніпропетровськ. Значить, коли концерти на Майдані, коли почався в Донецьку, ну, заключний концерт, сильний дощ, злива. Повен Майдан, тоді він називався Майдан Леніна, я зараз не знаю, можливо, так і називається. І повна площа людей, і ніхто не розійшовся. Подобалося, ви розумієте? От вам, будь ласка. Я пропоную розбавити трошки нашу розмову музикою. Послухати Миколайчука, якого вже також згадували сьогодні. Кохання скінчилося все, заглядає сонце у вікна осель, там люди щасливі та сумно мені, мабуть, утоплюся, спочину на дні.
Тут ми говоримо про те, що в основі марш військовий марш. Парадокс цей тому, розумієш, що раптом в настільки була завжди академічна культура, завжди від цього віяло фальшу, те, що бачили на телеканалах. І тут виходить Миколайчук, і всі почали почуватися як діти. Приходить боси, виходить на сцену. Парадокс, розумієш, щось таке, все геніально просте. І тут раптом своє щось таке, що потім співає насправді не всі, хто виходить з залу, виходять ці пісні на моста. Коли на відбірковому конкурсі у вас не було сумнівів, що там неправильно зрозуміють, або що то дуже низьке якесь таке мистецтво, ще й української мови, то вище. Є масова, особливо молодіжна музична культура, є висока культура. Висока культура, є значить, висока музика, там меса, гамоль, баха, я не знаю, там і так далі. Вона тягне до Бога, ви розумієте, до неба. Є масова музична культура, і частина її – це музика нижче пояса, музика для ніг. І така музика повинна теж бути. А от фольклор амбівалентний. Там є і висока, як думи, і низька, як сороміцькі пісні, розумієте? Вона на стілі співає, знаєте. От і все. Але це не мистецтво, але це культура. Ми говорили про те, що якусь заборону там міняє корупція і все умови, тобто якимось чином змінюється, а чи змінюється музика? От люди, яких ви в цьому році відбирали, чи вистачає в них тієї щирості якоїсь? Чи вони були б успішні, наприклад, в 89-му році, як на вашу думку? Які це виконавці? Виросло нове покоління молоді. Росте молодь, росте чи міняється і музика. Кожна молодь має свою музику. І від того нікуди не дінешся. Мода, вона дуже швидкоплинна, вона мінлива. От сьогодні мод не таке. В світі, так, скажімо. Завтра буде таке. Післязавтра ще щось. І, звичайно, ті, хто співають ці пісні, там, чи пишуть пісні, звичайно, вони враховують. Багато хто враховується. Ну, але є і наші шановні представники, я їх теж не відкидаю, скажімо, української традиційної естради. Є глядач, є слухач, значить, є потреба, і вони повинні співати вже. Ну, переважно це музика для старшого покоління, або, скажімо, для представників сіл, може, невеличких містечок, а для музики, для молоді великих міст, особливо промислове міст України, звичайно, це вже не цікаво. Ну, от. Ви, як людина, яка може порівняти і тих, цьогорічні, вони не гірші, наприклад, за тих, хто був відповідь? З кожною рутою музиканти і співаки стають все професійнішими і професійнішими, ви розумієте? Мене завжди дивувало, ще в 90-х роках, коли рута ж як відбувається? В кожному обласному центрі відбувається відбірковий конкурс. Я зараз навіть не знаю, 4,5 тисячі людей взяло участь в відбіркових конкурсах та по Україні. Так, багато. Із них відібрано, по-моєму, 850 буде в Києві оце виступати. Значить, відбувається конкурс, і коли ні грошей не було всередині 90-х років, пам'ятаєте, коли зарплати по півроку не платили, ви не пам'ятаєте, але, може, ваші брати... Мені не платили зарплату, я в поступі працював, але я ще був вчисений. І у людей взагалі не було грошей. Не було грошей на студію, для того, щоб інструментальну фонограму записати. Бо на руті співають багато, тобто, живе виконання, мінусівка. Голос живцем співається, але під інструментальну фонограму, оскільки не всі можуть, як Марійка мені сьогодні сказала, мати свій власний колектив. І це дуже добре, я тут глибоко шаную. І тоді не було грошей записати, ви розумієте. Слухайте, все одно приходили, співали, і які таланти, які голоси, які, ну, просто диву-дивуєшся. Я вважав, і це мене переконало в тому, що українці – одна з найбільш музичних, один з найбільших музичних народів чи етносів світу. І порівнятися, скажімо, з вокалом українців можуть, ми можемо в світі, хіба що італійці. Ви знаєте, буквально є свіжий приклад. Нас цього тижня була група «Атмосфера» львівська, але їх точно можна назвати вже, напевно, польською, тому що вони більше часу в Польщі проводять. І вони дійшли до «Must be the music», це дуже такий крутий музичний конкурс в Польщі, ну такий британський формат, вони дійшли до фіналу, і там тільки в фіналі взяли друге місце. Але їх дивилася вся Польща, тому що це загальнонаціональний був конкурс, вони стали зірками там. Тобто, виявляється, це група, яка існує вже 8 років в Україні, про них дуже мало хто знає. В
Польщі вони мега популярні. Це хороша музика, така, ну вона така, вони кажуть, це world music. Я ж тоді подумав, що знаєте, от у нас або ти робиш щось таке з вишиванками і рушниками, і це, наприклад, там, для когось може і цікаво, ну точно не, ну, не модерне, скажімо так. Або ти йдеш там в російський формат, якийсь вписуєшся, намагаєшся втиснутися. А от робити world music, тобто таке, що було б цікаво світові, наприклад. Ну, немає місця просто цим людям в цій країні, виходить, реалізуватися. Єдине, що я скажу точно, я жив у Польщі в 86-му році півроку. Єдине, що я точно можу сказати, що там такого варіанту, як тут, коли підходять і пропонують записати там щось на телебачення, там фестиваль, що, а там кажуть, платіть як за рекламу, за кожну хвилину, там неможливо. Ні тоді було, ні зараз. Я переконаний в тому. Я знаю поляків, знаю цю країну зсередини. Тобто це означає, що розглядають музику як продукт, який продає телебачення. Так. І ще ви не будете заперечувати, в Польщі дуже цінують свої. Польща дуже цінує своє. Там немає такого, що прямо така експансія, наприклад, культури сусіднього народу. Там цінують своє і підтримують музику своїх друзів. Тобто це теж там. Тобто, хто вам, ну, зустріньте, ви бачите хоч одного поляка, який вам скаже, що він не хоче слухати і не хоче знати польське. Це дуже важливий момент, але він вже такий, знаєте, психологічно, навіть екзистенційний, можна сказати. Якщо аеропорт в Варшаві назвали ім'ям Фредеріка Шопена. Тобто, то це велика... Хотів би не бачити Борисполь імені Миколи Лисенка, наприклад. Шопен взагалі, ну, настільки поляки і в Україні, і в інших країнах, здається, оці останні кілька років таку кампанію популяризації проводять Шопена. Ювілей був, рік ЮНЕСКО. Так, був ЮНЕСКО. Ну, от, власне. Це нормально, люди хочуть слухати своє, хочуть... І навіть атмосфера співала польською мовою на цьому фестивалі, бо я бачила теж запис. Українською. Вони в фіналі співали і на відбіркому теж співали українською. Але вони ще співають на санскриті. На санскриті, так. Тобто, попри свій патріотизм, вони дружелюбне ставлення, значить, до сусідніх культур, до українців взагалі, поляки, українців люблять. А дивіться, всі голосування по цих, по, як називається, Євробачення. Поляки вічно ставлять Україні як не десятку, то принаймні десь там вісімку. То є якась солідарність. А, наприклад, українці ніколи не дадуть полякам за його голосу. Ми завжди за росіян голосуємо, щоб вони не співали. Так, українці, знаєте, своїх не жалують, скажімо так. Тобто, скільки українців вам зараз каже, що української музики немає, що вони її не люблять, навіть не слухавши і не поцікавившися. От Анатолій каже, що 4,5 тисячі людей, музикантів, взяли участь по Україні, та? І близько 400 людей чи 800 буде 850. В Києві. Тобто, з цих 850 невже не знайдеться одного-двох музикантів на кожен смак. Але люди не знали, абсолютно, не слухають, а кажуть, що от українське, це нам воно не потрібно. І це не тільки справа смаків. Відстали, другорядні і так далі. Червона рута буде потроху виправляти ситуацію і надалі. І закликаю всіх приходити на Червону руту. Насправді, хто не знає. Кожен виправляти ситуацію, знаєте. І от ви зараз ситуацію виправляєте. Кожен на своєму прикладі. Кожен, навіть отаке, як кажуть, сарафанне радіо. Кожен, оце кожен може робити кожен. Для цього нічого не потрібно. І ви, прийшовши на Червону руту, яка, можливо, хто не знає, у цих днях, цими днями. Не забуваючи, якби, Червону руту взагалі 80 так, років. Ми трошечки привідкриємо завісу завтрашнього дня. До нас у гості прийде нащадок знаменитих меценатів Терещенків, Мішель Терещенко, який приїхав із Франції, він зараз перебуває в Україні. І дуже класний український гурт. Тож дивіться нас завтра о 7 ранку. Не забувайте, що правда об'єднує. На все добре.